В цьому будинку в селі Захарівці Чорноострівської територіальної громади проживають дві сестри з дітьми. В старшої Тетяни четверо дітей, в молодшої Наталії троє. Дітей жінки виховують самі. Наталія працює в будівельному магазині в сусідньому Чорному острові. Сьогодні її діти писали листи Святому Миколаю. Найменший шестирічний Владик розповідає, чого побажав в листі. Капці і робота. Хлопчик зізнається, коли виросте, мріє стати трактористом, аби допомагати мамі. Його старший брат Дмитрик теж сьогодні писав, що бажає отримати під подушку. Пістолет на присосках і робота. Їхня найстарша сестра Юлія розповідає, любить шити, мріє стати перукарем. Для себе вона бачить такий подарунок. Зимові капці і 3D-ручку. Їхня мати Наталія розповідає, благодійний фонд взяв їх під опіку цього року. Ми з ними співпрацюємо дуже гарно, діткам дуже подобається, вони завжди допомагають як речами, так і продуктовими наборами. З ними проводяться різні заняття. Її старша сестра Тетяна працює в місцевій школі техпрацівницею, дітей також виховує сама. Говорить, старші діти зараз допомагають доглядати за меншими. Найстарший 15-річний Андрій навчається в Чорному острові на тракториста. Я замовив павербанк, бо мені павербанк і куртку замовив. Його менша сестра, 13-річна Аня, каже, мріє стати кондитером. Для себе попросила особливий подарунок. Таку кофту, називається худі, з моєю фоткою. Їхня 8-річна сестричка Валерія каже, замовила собі самоката і конструктор. Каже, знає, що принесе Миколай, якщо не слухатись. Різочку. Їхня мати Тетяна каже, благодійний фонд сам запропонував їм допомогу. По-перше, економія. Що, маю душу, трошки дешевше обійдеться, що я там можу від себе щось положити під подушку їм. Психологиня благодійного фонду «Карітас» Олена Венгер каже, в акції «Листи до Святого Миколая» беруть участь близько 1000 дітей у складних життєвих обставинах з усієї Хмельниччини. В нашому проєкті є діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти беруть участь, діти з інвалідністю. І також є 5 інтернатів, які теж беруть участь у цій акції. Олена Венгер додає, до акції можуть долучитися всі небайдужі громадяни. Для цього можна перерахувати кошти на рахунок благодійного фонду або прийти в благодійний фонд і взяти листа від дитини. Всі подарунки мають зібрати до 10 грудня. З 13 до 17 грудня помічники Святого Миколая розвозитимуть їх по інтернатах та по домівках. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.